Узбережжя 2021. Саме під такою назвою тривають профілактичні заходи, направлені на недопущення порушення прикордонного законодавства. Ізмаїльський прикордонний загін у взаємодії з іншими органами охорони державного кордону Південного регіонального управління, загонів морської охорони та авіаскадрилі бере участь у оперативно-профілактичних заходах узбережжя 2021. Ці заходи направлені на недопущення порушення прикордонного режиму, режиму державного кордону, а також недопущення браконьєрства. Особливу увагу приділятимуть протидії незаконному вилову живих водних біоресурсів та цінних порід риб. Адже наразі розпочався період нересту, і саме в цей період зростають факти браконьєрства. Тому протягом 2 місяців, саме стільки триватиме дана операція, прикордонники посилено охоронятимуть водну ділянку кордону. У цей період підрозділами Ізмаїльського прикордонного загону буде збільшена кількість прикордонних нарядів, а також виходів прикордонного флоту на річку Дунай. З метою недопущення правопорушень у контрольованих прикордонних районах прикордонники нагадують деякі правила прикордонного режиму. Так, в контрольованому прикордонному районі забороняється здійснювати будь-які польоти легкомоторних літальних апаратів, квадрокоптерів, повітряних безмоторних засобів пересування, а також стрибки з усіх видів парашутів без завчасного інформування підрозділу охорони державного кордону, у зоні відповідальності якого проводяться польоти. Капітанам морських і річкових суден, власникам маломірних суден, водіям транспортних засобів підвозити в контрольований прикордонний район і вивозити з нього осіб, які не мають документів, що посвідчують особу. Посадка і висадка пасажирів, завантаження і розвантаження торговельних та маломірних суден поза об'єктами базування, а також на об'єктах базування, які не допущені до експлуатації. Зберігати на об'єктах базування, плавання та пересування маломірних суден, які не зареєстровані в встановленому порядку в органах, які здійснюють нагляд за такими суднами і засобами. Також недозволений вихід з пристани, причалів, баз для стоянки і з пунктів базування маломірних суден та суден рибного господарства в темну пору доби, за винятком наявності в судна відповідного дозволу на обладнання. До того ж, не можна змінювати приписки та постійне місце для стоянки без завчасного інформування адміністраціями об'єктів базування підрозділу охорони державного кордону, у зоні відповідальності якого вони розміщені, та проводити водолазні роботи чи будь-які інші спуски під воду без завчасного інформування. Випуск маломірних суден у територіальне море, внутрішні води України на відстань до 2 морських миль від зрізу води здійснюється виключно адміністрацією бази стоянки. Випуск маломірних суден у вказаних районах за межі 2 морських миль здійснюється після їх належного оформлення адміністрацією та завчасного інформування відповідних підрозділів Ізмаїльського загону. Прикордонники просять неухильно дотримуватися всіх правил та попереджають про настання юридичної відповідальності у разі їх порушення. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.